3 минути ми виїжджаємо. Все у нас в машинах, ми вискочили з пулеметами, все, поїхали. Кілометр ураження, але ну так ефективно, ну, метрів 800, якщо летить, то ну, можливо. Шахід, ну в основному шахіди. То от. Розвідчики, вони зазвичай вище літають, там суперкам, він дуже високо летить, його з пулемета не вразиш. Головне попасти, звісно, в двигатель, там, йому, якщо в двигатель крила, ну це кусок фанери, там дирок можна наробити, і він може, якщо закрилки пошкодити, то не факт, що він прямо зараз упаде, він може ще пару кілометрів пролетіти і потім упасти. Взагалі я номер обслуги. Я ну, маю все ремонтувати, то от, але працюю і стріляю, і все роблю. Бо ви зараз поміните, що таке буде. Звук візуально бачиш, передаєш по рації азімут, звідки летить, куди летить, і ураження, відеозйомка, прожектор, час, все це треба налагодити. І якщо навіть не попадемо, то далі хлопці вже будуть знати, де воно і що. Це дівчинка. Чистю просто вовремя і все. Убойна сила 1,5 кілометра. Ну, нормальна машинка. ПЗРК ігла. Зона ураження вверх 2,5 тисячі метрів. Дальність понад 5. Що можна збити з неї? Вертушку. Ну, вдогон, це якщо там якийсь літак. Навіть хлопці збивали з цього комплексу ракету Х-101. Задача ППО складається з того, щоб не допустити враження стаціонарних пунктів, складів і всього остального, ОКП бригади, логістичних центрів. І як ми вже розуміємо по цій війні, друга складова – це шахіди і безпілотні літальні апарати, які по ходу війни нам прийшлось перестроювати, складати мобільні групи, і щоб вони працювали на виїздах і ловили якраз ці безпілотні літальні апарати. Ще, зараз підходилась. Ага. Открывай! Вася, на фонарь! На фонарь! Давай, давай, дальше, дальше, на фонарь! Наші бачать, що він запускає їх, там висоту він набирає сразу, а потім він по балкам ниже упадає і летить там 50 метрів, його ніхто не бачить. Менше навіть летить. А нам передають, ну, нам наші сидять там, передають там скорость, який є, приблизительна скорость. Ну вони зараз літають, ми ж скорость 500 км в час, от ці нові. Це дуже тяжело. Буває таке навіть, що ми навіть ну, фонарі не встигаємо виставляти. Приїжджаємо і одразу на звук працюємо. Вони міняють маршрути, вони міняють висоти,
на яких приходять, вони міняють точки запуску. Є мобільні групи, ми не раз бачили, коли вони запускають шахіди по нашим позиціям в одному екземплярі, щоб провірити, як працює наша система ПВО. Зараз вже пустишки літають, а потім вже той, який несе безпосередньо взрывчатку. До 40 кілограм. Днем взагалі не літають. Якщо літають, то там ну, ближе туди, к нулю. Там літають такі безпілотники з суперками, там всякі. А сюди вони днем не залітають. Сюди орлан може залетіти, ну, це ж теж його треба так. Щоб його збити, його теж треба вести, бо він дуже високо ж літає. Вони літають на висоті які приблизно? Орлани, ну, два. Я той вийшов, ну, чотири. Кілометри? Так. Да. Треба створити плотність огня, щоб була трошки друга зброя. Тоді буде і результат. Щоб він в облако входив і розривними пулями йому пошкоджувало корпус. Від початку 23-го вони нахабно собі, як тільки ми зайшли сюди в цю смугу, вони досить нахабно себе поводили. Заходили практично до нуля, атакували наші позиції, зокрема це були гвинтокрили і Су-25. Десь близько 3-4 місяців ми боролися з цим, були пуски, були хлопці відпрацьовували всіми наявними засобами, і ми достигли. Добились того результату, що десь до початку літа вони не заходили в нашу смугу, боялися заходити до нашого нуля десь за 15-20 кілометрів. Зараз так і тримаємо.